Завжди усміхнена, балакуча і надто добра. Саме так описує свою матір, яка нині святкує 100-річний ювілей пані Мирослава. Дочка ювілярки розповідає, її мама все життя багато працювала, сама виховувала 3 дітей і завжди допомагала іншим. Попри це, ніколи ні на що не скаржилася. Ми дуже раді, що й ми вже у таких руках. Наша мама має 100 років, і ми теж вже по 50, по 70, хто як. Ну, але вона у нас така спокійна, мила, ми її дуже любимо усі. Ну, говорить до церкви, книжки читає, ну, вона вже тепер не може до церкви йти, бо коли церкви строїли, вона дуже помагала, лишала все, йшла, і зато майже Господь її нагородив такими гарними руками. До 99 років пані Василина вела звичний спосіб життя. Щодня відвідувала церкву, порилася по господарству, навідувалася до рідних. Півроку тому жінка спіткнулася і впала. Тож зараз самотужки пересуватися не може. Попри все, зберігає позитивний настрій, каже. Має люблячих дітей. Вони завжди відгукуються на прохання, тож скаржитися нема на що. Не було, щоб я щось просила, бо що, аби вони мені не помогли. Помогли. Але, слава Богу, дуже великої допомоги мені не треба було, бо в мене допомога. Ця одна донька така, яка бабуся, маю ще одну, але вона також, що лежить. А бабуся не маю я ні вдвох, лише одного, Господа, допомога. Сердиться пані Василина тільки на українську молодь, яка шукає кращої долі за кордоном. Серед таких згадує і власних онуків. Також маю і онуки, все, у Чехії. Прийдемо, бабку, прийдемо. А бабці не треба цих слов. А мені треба, аби щось помогли, аби щось зробили. Ну, що з ними зробиш? За 2-3 дні я прийду. А за 2-3 дні я можу бути вже майдалеко, як вони. Привітати ювілярку Василину Бурсу у такий знаменний день приїхали селищний голова Йосип Божук, голова Рахівської районної адміністрації Віктор Медвідь та від імені народного депутата Василя Петьовки приїхав помічник народного депутата Михайло Штивко. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам від його імені, щоб ви були здорові, щасливі. Миру вам, добра, благополуччя, Божої благодаті, вашій домівці, вашим рідним всього найкращого. Своє довге, сповнене як приємних, так і сумних подій життя, пані Василина згадує без будь-якого смутку. Жінка розповідає, ні про що не шкодує. Намагалася жити з добром до людей та до Бога. І зараз з висоти власного досвіду радить усім не витрачати життя на погані спогади та злість. Жити з любов'ю до світу і пам'ятати. Ні у кого у запасі нема вічності. Можливо, тільки трохи більше 100 років.